Моя вагова 63,5. Я 2006 року. Виступаю в молодіжній збірній України. На чемпіонаті Європи з боксу в хорватському місті Поріч Артур Кузьменко цілком заслужено виборов перше місце в своїй ваговій категорії, провівши 4 поєдинки з опонентами з Угорщини, Молдови, Ірландії та Румунії. У вирішальному фінальному двобої напрочуд легко здолав свого суперника Іосифа Бандулу з Румунії. Перший бій був з венгром, я його в другому раунді виграв. Суперник хороший був, ну, здолав його. Другий бій було у мене з молдованом. Молдована скваліфіцирували. Разочок попав, то він почав держати і відказали йому бій. А третій бій самий тяжкий, як сказати, фінальний бій був. Це з ірландцем був бій. То самий тяжкий бій – це з ірландцем. Втім, все це – результат важкої чи нещоденної кропіткої роботи над собою, своїм тілом та технікою. Артур займається боксом ось вже 9 років і крок за кроком йде до своєї мети – чемпіонських титулів та перемог на європейських першостях. Для цього має по 3 тренування щоденно – 6 днів на тиждень. 2 роки він вже був членом збірної команди України серед юніорів і у 23-му році став чемпіоном України серед молоді. Увійшов в склад збірної команди України і приймав участь уже в міжнародних турнірах, де добивався гарних результатів. 2 рази він виграв турнір класу А в Румунії Кубок Дракули, в Німеччині боксував також Бранденбурзькі ворота, був переможцем. Вже нині Артур активно тренується і готується до виступу на європейській першості з боксу. Цієї осені, в жовтні, вона проходитиме в Фартові для криворізького спортсмена Хорватії. Тож бажаємо успіхів та нових спортивних перемог нашому земляку. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.